Вітаю вас, шановні телеглядачі, з вами знову «Українці в світі». Сьогодні у нас в студії Михайло Ратушний, голова Української Всесвітньої Координаційної Ради. Це така структура, яка на початках незалежності була створена для того, щоб мати добрий зв'язок між материковою Україною і українством за кордоном. І недавно Михайло побував в Аргентині, тому ми будемо сьогодні говорити про українців Аргентини. Пан Михайло, так як ми з ним говорили перед цією передачею, є під враженням того, як живуть українці Аргентини, як вони зберегли своє українство, наскільки вони плекають українство. Ну, а ми для вас підготували невеликий сюжет, де можна подивитися, власне кажучи, ту частину, яка називається народною дипломатією, засобами культури. Українці в Аргентині мають дуже хороший ансамбль народних танців, і цей ансамбль народних танців користується визнанням в усіх громадах аргентинських, всіх етнічних громадах Аргентини. А найбільше його люблять німці, які проводять свій традиційний Октоберфест з пивом, і на цей Октоберфест вони першим номером запрошують український ансамбль. І ось ми вам пропонуємо подивитися виступ українців на Октоберфесті в Буенос-Айресі. Будь ласка. Thank you.
Ну от, шалений успіх. Тобто аргентинці є в захваті від того нашого такого собі, ну я не знаю, міні-ансамблю Вірського чи що в Аргентині. Ну, це вражає. Це бачило 60 тисяч. На цьому Октоберфест німецька громада зібрала 60 тисяч, і там якби далі продовжити ці овації, Україна. Це би саме вражаюче. Я скажу, я справді під враженням від української громади в Аргентині, тому що це одна з найчисельніших громад, коли ми добре знаємо там українців в Канаді, в Америці, в Польщі. Ми щось ось Південну Америку гірше знаємо. Це справді величезна історія. Це величезний потенціал. Ці всі костюми, ці всі ансамблі, як вони називають на французький манер, балети. В Аргентині при просвіті оцей ансамбль є школа бандуристів, яка працює, очолює її такий, це вже в третьому поколінні, по-моєму, Берговий, яка грає дуже професійно на бандурі, дуже професійно, просто і сучасну, і стару музику. Тому це цікавий пласт, і він цікавий тим, що з меншими, малими вкрапленнями там фактично це все сформувала перша хвиля міграції. Тут два міграції кінця 19-го, початку 20-го століття. Так, сільськогосподарська країна, в якій треба було сіяти хліб, а хліб вміють найкраще сіяти українці. Так, ну і таких два головних залягання – це провінція на півночі Аргентини Місіонес. І друге, це, звичайно, Буенос-Айрес і навколо Буенос-Айреса. Що зберегло і береже цю громаду, в першу чергу, церква. Греко-католицька церква, ну, не випадково і патріарх, теперішній патріарх Української греко-католицької церкви Святослав, він починав свою свяченичу діяльність, закінчив і починав в місті Апостоліс, я був там, це провінція. Місіонес, і я вам скажу, це цікаво, от, що і в Бразилії, і там говориш навіть з аргентинцями, там можеш сказати «Слава Ісусу Христу», вони знають, як відповісти. Вони тобі відповідають в цих маленьких містечках, Сан-Хосе, «Слава навіки». Тобто церква це дуже, дуже багато цьому зробила. Пане Михайле, але Блаженніший Шевчук в своїх, так би мовити, міркуваннях про Аргентину казав, що потрібно пора для тої громади, яка є, щоб вона не асимілювалася повністю і зберегла принаймні свою релігійну приналежність, написати книжки на богослужбові книжки на аргентинському варіанті іспанської мови. Асимілюється громада? Ну, це проблема загалом діаспори, всіх в світі. Асиміляція – це ворог будь-яких діаспор, української також. Але тут накладається ще ця проблема, що справді, коли інші там, от я в Аргентині зустрічався, Юрій Данилишин мені розповідав, голова просвіти, розповідав цю історію, що польська громада там теж велика, але вона не так збережена, вона більше цей. Але з Польщі зараз прислали там величезні архіви. І в українській громаді величезні архіви. Це, тобто, там великі постаті, переклади, все інше. До польської громади вже з Варшави прислали спеціаліста, архівіста, який все це систематизував. Рубрику звук, красиво включаєш, і все можна це почитати. І коли Юрій Данилишин пішов на консультацію, каже, ми хочемо, у нас теж цей польський архівіст, якому платить уряд через полонію гроші, відповідно, він каже, ми колись була одна держава, я готовий вам це все зробити. Він, ні, ви нас навчіть лише. Тобто я це веду до чого? Для збереження своєї ідентичності, своєї пам'яті, народи, держави, такі як Польща. Я не говорю про Росію. Там є, до речі, і російські впливи також не випадково ці от літаки з дипломатичним кокаїном літали. Там дуже присутня російська вплив зараз, вони теж вкладають гроші. Вони вкладають гроші. Вкладують гроші в свої діаспори. І для того, щоб була збережена ця ідентичність, бо не було третьої хвилі, четвертої, такої відчутної, як в Європі, як в Канаді, як в Америці. А їм треба дякувати, вони все-таки зберегли цю ідентичність завдяки церкві. А є там проблеми, я не хочу влазити в це церковне, тому що костел, священники-католики, вони зберігають целібат. Там наші, тобто і інші речі, там є певні колізії, я думаю, вони існують, але то, що саме Українська греко-католицька церква, в першу чергу, а особливо в провінції Місіонес,
зберегла цю ідентичність, зберегла культуру і молитву, і мову, і створювала школи і все інше, і до сьогоднішнього дня зберігає при цьому валі асиміляції. Це факт. В Буенос-Айресі трошки інше. Там дуже велика роль громадських організацій. Просвіту, яку я вже згадав, відродження, вони всі громадські організації об'єднані в центральну репрезентацію українців Аргентини, очолює всесвітньо відомий нейрохірург Петро Лилик, лікар світовим ім'ям, дуже рада серйозно репрезентована. Ось. Ну, скажу ще так, чого немає вже в інших громадах, там є трошки таке, ну, скажімо, розмежування по лінії мільниківці-бандерівці. Тобто традиційно кажуть, що просвіта тяжіє до унівського руху бандерівців, а ось відродження, тепер так якби центральна репрезентація домініківців, як сказали. Але я скажу, вони дуже потужно працюють. От ми були в грудні, я був в грудні від Української Всесвітньої Координаційної Ради, в той час перебувала урядова делегація на чолі з першим віце-прем'єром Степаном Кубівим. Вони були якраз на Конгресі світової організації торгівлі, який проходив у Буенос-Айресі, вся громада була спекотно дуже, вся громада зібралася вітати біля пам'ятника Тарасу Шевченку, який стоїть в центрі Буенос-Айреса, вітати урядову делегацію, зустрітися було прекрасно. І молоді, і старші люди, це хто хоче, це в інтернеті може знайти, це був дуже серйозний. Пам'ятник стоїть поряд недалеко, в тому ж самому пам'ятнику, районі Палермо, недалеко від пам'ятника першому президенту США Джорджу Вашингтону. Тобто ми повинні пам'ятати, що Аргентина дуже завжди симпатизувала і симпатизує Україні. Аргентина визнала, єдина країна, по-моєму, в Південній Америці, визнала уряд Української Народної Республіки початку ХХ століття, прислала сюди дипломатичну місію. Аргентина в числі перших визнала теперішню нашу незалежність в 91-му році. В Аргентині, я ще раз кажу, це велика історія, це священичі. Наприклад, в соборі Української греко-католицької церкви в Буенос-Айресі молився, перед приїздом ще до України молився Іоанн Павло ІІ, який відвідав Аргентину і сказав, я хочу зустріти свого брата, з яким я вчився, по-моєму, в Селезіанському. Цьому Семенюка. Тобто це дуже, дуже багато, дуже цікавих, ну, я вже кажу, Соломія Крушельницька, оперна співачка світового рівня, більше ніж рік мала контракт в театрі Колун. І це пам'ятають в Аргентині, пам'ятають Буенос-Айрес. Це такий, і та громада, вони зараз говорять, що це вже стало частиною, бо аргентинці себе називають «ми нація з кораблів». Це стало частиною, українська культура стала частиною аргентинської культури. Цим захоплюються ці ансамблі, ці шаровари, ці вишиванки, вони роблять самі, ніхто не допомагає. І там навіть вже цікавіші речі відбуваються в Аргентині. Тобто, наприклад, от є аргентинський українського походження співак, який виконує пісні, і він сам їх пише, які є, ну, таким собі симбіозом місцевої індіанської культури і української культури. Це є абсолютно, кажуть, фантастичне поєднання. І, ну, недавно були його гастролі в Канаді, наприклад, з великим успіхом. Тобто це вони творять свою культуру місцями. Ну, іспанці, вони всі південні люди, вони дуже такі емоційні, вони схожі на цей на трошки близький український тип. Я скажу, я коли з Посадоса, з столиці провінції Місіонес, а вона це північ Аргентини, там сходяться фактично, де найбільше компактно було заселені українці, південь Бразилії, провінція Парана, північ Аргентини, оце провінція Місіонес, де найбільше українців, і частина Парагваю. Вони все біля цього всесвітнього, недалеко від цього всесвітнього водоспаду Ігуасу, це чудо світу. Це. І там українці якраз, земля благодатна. Як тяжко було на початках. Приїхали, плили ж довго зі Львова чи з Тернополя. Ця громада, їх везли поїздами, вони спробувалися, землі не вистачало. Їх вели ті, що бідніші, як правило, їхали до Генуї на кораблі, і 4 тижні, більше місяць, плили там до Сан-Паулу, ті, що до Бразилії, а до Буенос-Айреса, ті, що до Аргентини, потім по річці піднімали туди, провінцію Місіонес, посадили пшеницю, по-перше, ці джунглі, хоча урожай можна 3 рази збирати на рік,
Так, але джунглі треба. Але джунглі посадили пшеницю, прилетіли якісь птахи з джунглі. Все урожай видзюбали. Тобто, ясно, почали орієнтуватися на квасолю, на кукурузу. Значить, далі, це ж неможливо в Канаді викорчувати цю пальму. Її треба тільки спалити. В Аргентині. Так, я кажу, як в Канаді, там корчували наші дерева, теж там в провінції. Треба тільки палити ці джунглі, вони підпалюють. Як вітер тягне в бік джунглів, значить, всяка зміюки, все інше починає заповзати в ці хатини. Були випадки, що дитина в колисті, гадюка ковнеє спить. Якщо вітер тягне в бік хати, то може і хата та шопа згоріти. Тобто люди там тільки плуг собі дозволили на цих своїх плантаціях пустити десь порядка через 20 років, як так мені розповідали. Це було дуже тяжке життя, але вони дуже органічно якось багато навчилися в індіанців, бо ті їм казали, то не треба, то можна їсти, це не можна їсти. І зараз цей симбіоз, як ви говорите, і в культурному плані, і все іншому, і він зберігається, але наші дуже сильно, на відміну от навіть від поляків, інших, вони дуже сильно зберегли свою ідентичність завдяки церкві, завдяки пісні. Завдяки школі, яку почали вони розбудовувати, зараз це сильно занепадає. І ясно, що без імпульсу з боку Києва, з боку столиці, чим ми займаємося весь час, пояснюємо. Бо дехто говорить, діаспорі не треба допомагати, діаспора повинна допомагати Україні. Та треба допомагати. Бо якщо ми зацікавлені в тому, щоб ця діаспора нас підтримувала, то ми повинні підтримувати її. Розумієте, зараз це є ресурс. Якщо ми говоримо, що нас, українців, 45 мільйонів, я думаю, якщо ці відрізані окуповані території, то менше. Але 20 мільйонів у нас за межами України. І це величезний ресурс. Пане Михайле, давайте ми подивимося, що говорить голова української просвіти, пан Юрій Данилишин, про, власне, діяльність тих громадських організацій, про які ви говорили. Наш центральний будинок кожної суботи кипить людьми. 100-120 людей приходять на різні заходи. Дехто приходить на репетиції танцювального ансамблю, другі приходять вивчати українську мову, другий на капелю бандуристів, на курси вишивання, гардани, є курси культури української загальної, є курси кожної середи, проходять курс виправлення української мови для тих, що ще дещо розумію ту мову. Але так само є і аргентинці, які гуляють у нашому танцювальному групі, а такі люди, які, бувши аргентинцями або мають якісь інші коріння, вони за фонетику співають у нашій капелі. Наше товариство є відтворене для всіх. Це є культурний український центр в Буенос-Айресі. Фактично, ви добре звернули увагу про це, що ми працюємо з Міжнародним інститутом освіти і культури, який очолює пані Ключковська, яка допомогла нам у минулому дуже цікавими курсами української мови, яка пані Олеся Палінська була, приїхала особливо на це. Так само Віктор Мішало, бандурист, приїжджав, ми користувалися його присутності у Буенос-Айресі. Значить, ми користуємося всім тим, що може нам покращати стан нашого українства. Всі ті, що хочуть знайти своє коріння, його зрозуміти, звідки вони походять, мають можливість це зробити у нашому товаристві. І ми приїхали цього року, особливо в Україну, шукати ще інші засоби. Значить, що ми можемо робити? Знайшли, без сумніву, знайшли. Знайшли велику допомогу, зрозуміли багато речей. Думаю, що та делегація, яка складалася з 80 членів нашого товариства, ще 25 членів як туристичної групи, яка прибула, вони всі зрозуміли потребу плекати українство в Аргентині, відновляти зв'язки. А найголовніше, я думаю, що вони зрозуміли, що вони мусять вивчати українську мову. Мова – це є ключ до нашої культури. Пане Михайле, давайте про те, що ми можемо зробити для того, щоб була ця
діаспора. Я розумію, що Аргентина не є настільки ключова країна, як Сполучені Штати чи Канада в світовій політиці, але в Південній Америці вона є ключовою країною. Я думаю, немає значення це. Я думаю, що не треба видумувати велосипед. Треба просто-напросто забезпечувати максимально задоволення цих потреб громад будь-де. Бо коли ми ще говоримо про Америку, Канаду, навіть Аргентину, а про східні діаспори в нас, Росія, там взагалі напередодні війни вони понищили все. А там найбільша діаспора – 2 мільйони українського походження за російською офіційною статистикою Російської Федерації. Білоруська діаспора, Молдавія, Казахстан – там 500 тисяч. Киргизстан, Узбекистан – це можна продовжити. Про східну діаспору ніхто не говорить. Тому треба просто зберігати, забезпечити збереження ідентичності. Через які механізми? Через мову. Через мову. Зараз теперішні умови інтернету, скайпу, от Юрій Данилишин говорив, це Бразилії, в Аргентині вони використовують. Університет в Києві Драгоманова. Прямо приходять на заняття, вони підписали угоди, і професор викладає їм українську мову через скайп, вони вчать. І такі можливості вони хочуть підписати, я знаю, зараз з тернопільськими, бо там є вивчення іноземної мови українською як іноземною. От говорилося про досвід Львівської політехніки, що робиться тут. Тобто вони зараз це розширяють. Мова. Друге. Культура. Справді ця мова стає зрозуміла для всіх. Мова культури, танцю українського. А ми маємо що показати. Писанкарство. Недавно відкрили, в Апостоліс відкрили пам'ятник писанці, так, там половину, я не знаю, чи в Польщі є такий досвід писанкарства, але половину написали. Вони там, до речі, ті громади дуже дружні живуть, української і польської там, бо вони майже одночасно приїхали. Половину писанки розписали українці, з Коломиї допомогли дуже красиво, другу половину польський художник. Оце на пересіченій вулиці Авеню Україна. І вулиці Полонія, вони так йдуть навхрест, якраз там поставили в сквері цей пам'ятник. Тобто це культура, треба допомагати. Вони просять, вони готові приїхати сюди. Вони готові, як він Мішалова згадав, запросити вчителя танцю чи пісні, оплатити, якщо він утримання його там, щоб вони вчили чи писанкарства, чи танцювальних там від Вірського, інше. Це знову повинно робити. Вони минулого року з Міжнародного інституту культури виписали собі викладача, і вона там займалася. Вона жила, вони її отримують, так. І це повинно робити. Тобто, друге, це записано в 12 статті Конституції, що українська держава дбає про захист мовних, культурних, інших потреб українців за кордоном. Тобто, це друга культура. Третє, витворення певних. От зараз почалися, добре, що появилися в Аргентині бізнесмени, які починають робити тури, люди купують і їдуть сюди цілими. Юрій розказував про цих 100. На Всесвітньому форумі українців у нас була дуже велика делегація з Аргентини. Вони приїхали якраз як бізнесмени на тур, в Київ походили, в Каню поїхали, зараз хочуть в Каню поїхати. Тобто має розвиватися оцей туристичний певний напрямок, бізнес, полагодження. Бо це великий потенціал, великий держав. Цей дуже сильно активно розвивається. Аргентина, Бразилія, цей континент. Зараз великі динаміці. І ми маємо такі лобінгові. Третє, треба переходити через елементи певного лобінгу наших українських інтересів. М'яко, культурно, як працюють держави. Як Путін говорить про соотечественників. Що це є soft power. Це всі держави використовують оце свої згромадження. Ми зараз маємо часто питання з угорською меншиною в Україні. Використовують ці меншини як своєрідний soft power, м'яку силу відстоювання своїх національних державних інтересів. Це повинна робити Україна. Ви правильно згадали на початку передачі, що була створена на першу річницю незалежності Українська Всесвітня координаційна рада, яка була поставлена відновлювати, засновниками її виступив Світовий конгрес українців з осідком в Канаді, об'єднання українських діаспор, східних діаспор з'їзд провели в Харкові, приїхали тут українці з Польщі,
тоді ще не було такої потужної трудової міграції. І відповідно було створено і на це по типу польської полонії. І для того, щоб просувати свої інтереси, відновлювати цю... Була прийнята, при Ющенку була п'ятирічна програма по роботі за кордонним українством. Вона, під неї давалися певні фінанси. Невеликі, але вони допомагали. Ці ансамблі приїжджали, це все. Навіть при Януковичі була затверджена урядом п'ятирічна програма по роботі за кордонними українцями. І навіть виділені гроші. І навіть виділені гроші. Потім вони їх там перекинули на спорудження меморіалу жертв Голодомору в Вашингтоні. Щось там хотіли будувати ще один пам'ятник в Казахстані, в Астані. Десь їх там, ну як роздали. Але факт такий був. Можна було вимагати. Чітко записано на таку громаду, там, наприклад, ансамбль приїжджає, ще щось. На сьогоднішній день після Євромайдану, до якого дуже сильно долучилася діаспора, ми не маємо прийнятої програми, державної програми по роботі з закордонними українцями. Її не існує в природі. На сайті МЗС висить вже півроку проєкт концепції, але програми нема. І це абсолютно ненормально, тому що ненормально. Міністерство закордонних справ юзає тих, ті громади в усіх українських питаннях там, де не може прямо зробити щось Міністерство закордонних справ, а громада може. Президент Порошенко, виступаючи напередодні 6-го Всесвітнього форуму українців в 2016 році, сказав, що така програма буде прийнята. Вже маємо на дворі 18-й рік, вона не прийнята. Це просто... Дивує цей підхід. Наступна тема. Що зробили, як посилили свої ресурси поляки з допомогою картки поляка? Тут через одного, по-моєму, чи через двох вивої мають, і не лише вивої мали ці картки. Так? Ми маємо картку закордонного українства. Маючи 20 мільйонів української діаспори, ви знаєте, скільки має посвідчення закордонного українця? Аж 8 тисяч. Не працює вона, немає стимулу, тяжко виробити цю картку. Як ми хочемо цю діаспору залучати, приєднати? Як ми хочемо? Східну ми взагалі віддали Путіну, там русський мір працює по нашій східній діаспорі, ми маємо проблеми в Азербайджані, маємо там проблеми в іншому. Цю забули, бразилійську, аргентинську, це тільки такі ентузіасти, як там, як Юрій Данилишин, як інші, приїжджають, Вікторію Сирютюк, приїжджають, привозять, утримують цих вчителів, викладачів, все інше. Тому без солідної, відповідальної, ми вже втрачаємо цих 20 мільйонів. Вони асимільовуються, вони забувають, хто вони є, вони бачать, що Україна їм не потрібна. Україні вони не потрібні, значить вони кажуть. Ми мали трудову міграцію, яка до 10 мільярдів гривень, доларів, щорічно переправляє сюди через бусики, чи все в Україну, вона не має можливості голосувати. Ну не можна проголосувати. І це ненормально, бо в тій самій Аргентині італійська діаспора обирає 6 депутатів Нижньої палати парламенту. Правильно. Італійського. Оце, і в Сенаті, і в Нижній палаті є спеціальна квота депутатів для закордонних італійців. В Європарламенті Угорщину представляє угорка з Закарпаття, депутат від Угорщини Європарламенті. Тобто вони, угорці кажуть, при всіх негативах за стосунка, як вони використовують в елементах у свою громаду, але угорці кажуть, нас мало, нас 10 мільйонів. Всього угорців, але з них 5-6 мільйонів живе угорців плюс за межами Угорщини. Ми дбаємо про інтереси кожного угорця. Нас 40 мільйонів в Україні, громадян України, з них не всі українці, 20 мільйонів за межами України. Ви уявляєте, який це половина від так, того, що ми маємо тут. І це дає можливість робити світову політику. І це робити. Пане і це... Михайле. Ну, це дуже цікава тема, але, можливо, ми про неї будемо говорити якось іншого разу. А сьогодні наш час вийшов, на жаль. Дякую вам, що ви прийшли на цю передачу. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви подивилися. До побачення, до нових зустрічей.